Я прихожу после убежища все время. У меня ребенок чешет всю ночь нос, потому что тут пылюка. Они здесь, что они здесь делают? Перебувати у бомбосховищі на вулиці Шкодова гора, кажуть місцеві, не можуть після початку ремонту. Комунальне підприємство, сервісний центр мало закінчити усі роботи ще в листопаді. Принаймні так зазначено в їхньому оголошенні. Але до фінішу ще далеко, розповідають одесити. Колись приходила, а зараз, що я сюди зможу прийти, а в то бомбоубіжище я не дойду, ховаюся де, в коридор виходю. А сюди тут було так хорошо, стілажі були, матраси були, а зараз нема нічого. Ремонт розпочався у вересні. Тоді ж демонтували все, навіть двері. Замість старих металевих на арматуру встановили ось ці. І то лише на одному вході. Обратіть внимание, вот эта споруда, и вон смотрите через этот, это просто кусок забора, взяли, положили сверху. Дверь, которую сняли, привезли старую, она все, вот, вот, как она, вот. Посмотрите внимание на эти петли, обратите, вот внизу. А теперь самое интересное, вы видите изнутри, она не по размеру, вот несущая стена, вот дверь, вы видите, да, на чем она держится? Раз, два, это выдержит взрывную волну. Третье, это дверь, которую, зачем ее привезли? Она не закрывается, вы видите, вот, назовись, она не закрывается. Місцеві підозрюють, що старі двері на місце не повернуть ніколи. Оці ж ремонти, що тут ремонтували, робили, вони їх зняли. Люди знають, де вони їх порізали і навіть на який пункт їх здали ці двері. А двері були протирадіаційні. Також у сховищі комунальники зняли всю сантехніку, баки з водою і демонтували стяжку на підлозі. Сидіти людям доводиться ось на цих піддонах. Дихати доводиться пилом та спертим повітрям. Вентиляційну систему теж прибрали. Ось, все біле. Мені потрібно повністю вичухуватися. Дитина всю ночь чешет, ми алергіки. Це була механічна очистка повітря. Це радіаційне бомбосховище. Саме радіаційне, саме бомбосховище. У сервісному центрі місцевим тепер обіцяють закінчити ремонт наступного року, але в якому місяці не зазначають. За більш розгорнутою відповіддю звертаємося до цього комунального підприємства. Там нам розповіли, під час робіт з'ясувалося, що стара вентиляційна система не відповідає сучасним нормам, як і усі двері. Ще й підрядник виявився недобросовісним. Наразі договір про виконання капітального ремонту продовжено до марта 2024 року. Підрядна організація обіцяє закінчити об'єкт раніше. Ми теж цього дуже бажаємо, оскільки запланований ремонт не вдалося зробити у відповідний час. А чому не вдалося? Нам довелося розірвати договір, оскільки була відповідна перевірка Державної аудиторської служби, яка виявила порушення, і тому було на виконання вимог державної служби було прийнято рішення розірвати договір. А тим часом без можливості сховатися від російських обстрілів залишаються 150 родин. До іншого найближчого укриття добиратися щонайменше півгодини. Якщо вночі, то ще й неосвітленою дорогою. Місцеві звернулися по допомогу до УВА і мерії. І від міської влади відповідь таки отримали. Відповіді, яку ми отримали від департаменту безпеки міської ради, там зазначено, що поки робиться ремонт, ми можемо перебувати в підвалі нашого будинку, номер 14. Так я хочу сказати, у нас номер 14 будинку, підвала нема. Чи виконають комунальники свої обіцянки, поки невідомо. Місцевим жителям лишається тільки чекати.